Вітаю вас, 15-та у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Ігор Коломойський відмовився від управління корпоративними правами медіахолдингу 1+1 Медіа на 5 років. І про це повідомили на сайті компанії. В заяві заарештований бізнесмен заявив, що він передає корпоративні права в управління трудовому колективу в особі генерального директора. Однак продавати медіаколектив права не має, а Коломойський залишається кінцевим власником. Таке рішення аргументують тим, що це допоможе захистити і зберегти принципи свободи слова, неупередженості та об'єктивного висвітлення подій. Нагадаємо, що олігарха заарештували 2 вересня. Його підозрюють у шахрайстві і відмиванні грошей. Водночас теперішні співробітники 1+1, ведучі Наталя Мосейчук, Алла Мазур, Юрій Горбунов, приходили до суду, щоб взяти свого роботодавця на поруки. Був серед цієї команди підтримки і колишній гендиректор 1+1 і колишній міністр культури та інформполітики Олександр Ткаченко. Служба безпеки України разом із Бюро економічної безпеки викрили схему незаконного виробництва і продажу пального, до якої причетний кум Медведчука із Закарпаття. Повідомили про це правоохоронці. Учасники схеми закуповували нафту в українських постачальників сировини і переробляли її на власному підпільному заводі. Потім продавали мережам АЗС в Київській, Закарпатській, Львівській та Івано-Франківській областях без дозвільних документів і сплати податків. Під час обшуків на незаконному нафтопереробному заводі виявили понад 600 тонн палива та обладнання для його виробництва. Загальна сума – майже 150 мільйонів гривень. Також вилучили готівку в різній валюті на понад 3 мільйони гривень. За даними правоохоронців, до організації схеми причетний депутат облради, який має статус кримінального авторитета, він є давнім соратником і кумом Віктора Медведчука. Чоловік тривалий час очолював обласний осередок забороненої партії ОПЗЖ. Щоб приховати свою причетність до нелегального бізнесу, цей депутат облради напередодні повномасштабного вторгнення РФ переписав, так би мовити, завод на підконтрольну йому компанію в Києві. Зловмисникам тепер загрожує до 5 років ув'язнення. І про ще одну підозру повідомили обласному військовому Рівненщини. За даними Державного бюро розслідувань, цей посадовець побив підлеглого солдата, який планував доповісти про його порушення під час служби. Військом має великий будинок у курортній зоні гірськолижного комплексу Буковель. На сусідній ділянці посадовець збудував готель. За документами, все це майно належить його літній тітці і сторонній довіреній особі. Ще 3 квартири знайшли в Івано-Франківську і дачу неподалік Яремчі. За однією з адрес виявили квадрокоптер, який використовують бійці на передовій. Під час розслідування встановили, що керівник Рівненського військомату має нерухомість і землю вартістю понад 46,6 мільйона гривень. І ці статки він не задекларував. У справі щодо побиття солдата він підозрюється в застосуванні насильства щодо підлеглого та у грабежі. Наразі він відсторонений від службових обов'язків та перебуває під вартою без можливості внесення застави. Військовий подав апеляцію, щоб оскаржити запобіжний захід та поновитися на посаді. Проте його клопотання були відхилені. Воєнкому може загрожувати до 12 років позбавлення волі. У Сумах здійснюють 12 обшуків, зокрема у виконувачки обов'язків міського голови Юлії Павлик. Це підтвердила прес-служба міськради Суспільному. Також обшуки тривають на комунальних підприємствах. І про це Суспільному повідомили власні джерела у правоохоронних органах. Перевіряють факти того, що низка суб'єктів господарської діяльності за попередньою змовою зі службовими особами Сумської міської ради привласнюють бюджетні кошти, призначені для придбання товарно-матеріальних цінностей. Досудове розслідування здійснюють слідчі районного управління поліції у Сумській області під процесуальним керівництвом окружної прокуратури. Обшуки у виконувача обов'язків мера Чернігова Олександра Ломака. За словами самого чиновника, правоохоронці завітали до нього додому після допису, де він критикував військову адміністрацію міста через удар по центру Чернігова 19 серпня. Тоді загинули 7 людей. В дописі він зазначив, що нібито адміністрація та її голова хочуть уникнути відповідальності за трагедію, адже очільник Чернігівської обласної військової адміністрації заявляв, що не знав про ту виставку дронів. А в драматичному театрі Ломако зазначив, що відповідальність за безпеку і контроль за такими заходами несе саме військова адміністрація, і без її відома їхнє проведення просто неможливе. В ДБР пояснили, обшуки не пов'язані з його постами в соцмережах, з перевірками прийшли через його відрядження за кордон.
Посадовець оформив собі відрядження з 7 травня 2023 року до Німеччини. Наразі з'ясовуються обставини, яким чином він також опинився у Франції, Бельгії, Нідерландах та Польщі. За наявною інформацією, ці канікули тривали орієнтовно з 7 по 21 травня 2023 року. Дві людини загинули і четверо поранені через ворожі атаки по Херсонщині минулої доби. Серед постраждалих – 13-річний хлопець, повідомив про це Олександр Прокудін, очільник обласної військової адміністрації. Ворог здійснив понад півсотні обстрілів. Використовував при цьому міномети, артилерію, гради, танки, авіацію, безпілотні літальні апарати. У селі Новобереслав через ворожу атаку знищено магазин, житлові будинки і господарчі споруди. Херсонську міську територіальну громаду за минулу добу обстрілювали 6 разів. Це повідомив Роман Мро. Очко, начальник міської військової адміністрації. Ураження зафіксовані в Херсоні, на Дніпрянському, Садовому, Придніпровському та Інженерному. 26 населених пунктів опинились під ворожим вогнем на Запоріжжі. Ворог гатив з артилерії, реактивних систем залпового вогню, завдавав авіаударів та атакував з безпілотників. Про все це розповів Юрій Малашко, очільник Запорізької обласної військової адміністрації. Надійшло 10 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Люди не постраждали, на щастя. Донеччина. Тут одна людина була поранена і є пошкоджені будинки. За даними поліції, за минулу добу рашисти обстріляли 5 населених пунктів області. Гатили при цьому з авіації, артилерії, реактивних систем залпового вогню. В Очеретинській громаді вщент зруйновано будинок. Під ударом були Красногорівка, Новомихайлівка і Костянтинівка. У Сіверську в зоні ураження 5 вулиць. 18 обстрілів було по Лиманській громаді, пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки і цех підприємства. На Куп'янському напрямку ворог не має успіху і зазнає втрат. За добу Збройні сили України відбили 13 атак неподалік Синьківки, Петропавлівки та Іванівки. За даними очільника Харківської обласної військової адміністрації, росіяни обстрілювали прифронтові та прикордонні населені пункти Чугуєвського та Куп'янського районів. Із пораненням ноги до лікарні забрали 83-річну жінку в селі Подоли. Там зруйновано будинок і ще 3 пошкоджені. Крім того, в полі біля села Яремівка Ізюмського району на протипіхотній міні «Пелюстка» підірвався 57-річний чоловік і загинув при цьому на місці. Нічні герої Київщини – мобільні вогневі групи. Перші, хто зустрічають у небі повітряні цілі. Найчастіше – це безпілотники. І падають вони саме завдяки успішній роботі цих людей. Одна з таких груп чатує на Київщині. Добровольці виходять на бойові пости після роботи і кажуть, що не скаржаться, бо захищають цивільні і військові об'єкти. Із нічними героями спілкувався Назар Войтенко. Єсть контакт! Засушуй сили, не забуваємо. Вогонь! Це все – перший ешелон протиповітряної оборони. У його структурі – зенітний ракетний комплекс «ОСА», самохідна установка «Шилка», а також американські «Avenger», «Stinger» і німецький «Гепард». Єсть контакт! За словами командувача об'єднаних сил ЗСУ Сергія Наєва, перший ешелон створений за рахунок мобільних вогневих груп. Їх використовують для оборони неба навколо столиці. У день на роботі, а вночі на варті неба Київщини. Це мобільна вогнева група «Оптіма». Добровольці Переяслава у час поза роботою сідають за такі от автомобілі з кулеметом і чатують на повітряні цілі. Чеченець став до зброї ще з початку повномасштабної війни. Захищає 3 своїх дітей від окупантів. Його робота – уночі виходити на бойові чергування і, залежно від руху цілі, збивати ворожі БПЛА. Та от скаржиться, на його напрямку мішені нині не з'являються. По нашому ДФТГ немає жодної цілі збитої, тому що вони, якби, можливо, із людей хтось розказує інформацію закриту і якось, можливо, дійшли слухи стосовно того, що з'явилися пости по полюванню за дронами і самі, якби, шахеди почали змінювати курс і, скажімо так, облітати пости.
кулеметних розрахунків і інші по ППО, вони просто змінили свій маршрут. Добровольче формування виникло ще торік. Робота тут безоплатна. Добровольці чергують після своєї основної роботи. Автівками, пальним, ліхтарями, тепловізорами і планшетами бійців забезпечили волонтери та меценати. Зброю, радянський кулемет 30-х років, отримали від одного з підрозділів ТРО. У нас є контракти з командиром добровольчого формування, а командир призначений силами територіальної оборони. Тобто, по факту, ми є військовими. А єдине, що ми на громадських засадах здійснюємо свою роботу, але діємо ми в рамках того чинного законодавства оборонного, яке в нас є. Віталій – ректор одного з вищих навчальних закладів України, а вночі чергує на одному з постів ППО. Чергує також на вулицях у комендантську годину та на об'єктах критичної інфраструктури. Росіяни накопичують сили для атак на військові та цивільні об'єкти. Віталій переконаний, необхідно збільшувати кількість мобільних вогневих груп. Я хочу сказати, що чим більша інтенсивність їх запусків, тим важче їх збити. І практика показувала, що коли ми там маємо там певну кількість, там 20-30 запусків цих шахедів, то їх там практично всі збивають. А коли запустять 50-100, що ми тоді будемо робити? От для чого це й потрібно? Тобто максимально навчити людей і максимально їх поставити, дати їм знання і відповідно випустити бойові чергування для того, щоб вони могли щоночі чергувати і збивати. У складі мобільної вогневої групи може бути до 4 осіб. Це водій, кулеметник, навігатор та командир групи на прикритті. А ще з хлопцями завжди на варті охоронець периметру, собака Лея. Вівчарка торік рятувала від диверсійних груп ворога, а нині добра компанія для вартових. Охороняє вона абсолютно спокійно, їй є задача охороняти, вона навіть миші не пропустить. Окрім бойової роботи, добровольці повсякчас тренуються. У планах мобільної вогневої групи проводити навчальні стрільби по рухомих повітряних цілях. Це не новинка у Збройних силах, але для добровольців можливість поліпшити власну ефективність. Назар Войтенко, Микола Чеботарьов, «П'ятий канал». Військовий кабінет у спеціальному форматі. Володимир Зеленський заслухав доповіді головкома Залужного, міністра Умерова, начальника ГУР Буданова та голови СБУ Малюка. Обговорювали план подальших дій із конкретними термінами та розрахунками, підкріплений постачанням від наших партнерів і власним виробництвом. Також особисто на зібранні доповідали командувачі Сирський, Тарнавський, Гнатов, Москальов та Содоль. Щодо своїх напрямків, оборонних, наступальних дій, спеціальних завдань. Володимир Зеленський написав, що це була відверта розмова на найважливіші теми. Росіяни готуються завдавати ударів по Україні крилатими ракетами, як це було торік під час блекаутів. Про це розповіла Наталя Гуменюк, начальниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Заяву зробила в єдиному телемарафоні, тому закликає українців не нехтувати сигналами повітряних тривог. Цілком імовірно, що якраз високоточну зброю, таку як калібри, ворог може застосовувати по об'єктах критичної інфраструктури, так як вони це робили і минулого разу. А крім того, ми спостерігаємо вже довготривалу таку паузу щодо невикористання ворогом ракет повітряного базування типу Ка-101, якими вони полюбляли гатити минулого блекауту. І це може говорити про підготовчий період, який певним чином ворог використовує для накопичення цього виду озброєння. Тому в будь-якому випадку перебування ракетоносіїв в Чорному морі, взагалі навіть в пунктах базування, це високий рівень ракетної загрози для всієї території України. Робота над замінуванням державного кордону. Сергій Наєв, командувач об'єднаних сил Збройних сил України, показав, як встановлюють вибухівку на кордоні з Білоруссю і Росією. Далі дивимось. У північній операційній зоні тривають заходи з інженерного обладнання території, зокрема фортифікаційного обладнання наших оборонних рубежів та мінування місцевості. Ця робота, вона триває і проводиться цілодобово.
Відповідно, об'єкти інфраструктури, зокрема мости, переходи, все це мінується. А там, де є необхідність, повністю руйнується. Безпосередньо у прикордоні з Російською Федерацією та Республікою Білорусь. Ми продовжуємо ведення стабілізаційної операції та підготовку до оборонної операції. Тож, сил і засобів на даний час достатньо для ведення стабілізаційної операції. Ми плануємо, що у разі збільшення військової загрози Генеральний штаб Збройних сил України передасть додаткові сили і засоби. Це звичайні військові правила ведення війни, і вони працюють. Рухаємося далі. Росіяни не полишають спроб захопити Авдіївку. Ворог тисне з усіх боків, повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України. Упродовж 2 тижнів там тривають запеклі бої. Попри величезні втрати особового складу і техніки, росіяни не зупиняються і стягують туди резервні бригади. Військові аналітики кажуть, нині Авдіївка залишається пріоритетним напрямком для російського командування. Чи витримають наступ окупантів Збройні сили – дивимось далі. На Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Активно застосовує авіацію. Але наші воїни стійко тримають оборону та завдають ворогу значних втрат. На Авдіївку окупанти лізуть з усіх сторін. Взяти в оточення місто нині чи не основна місія окупантів. Битва за Авдіївку триває 2 тижні. Найголовніші бої там зараз точаться якраз в північній частині цих розчатків. І саме там росіяни мають певне просування, це треба визнати. І на захід від Красногорівки він там просувається, бік залізниці. Ну от, і там терикони зараз є в сірій зоні. На цій висоті можна розмістити вогневі точки, таким чином контролювати пересування. Але зараз цю висоту ніхто не контролює. І бої, очевидно, будуть нагадувати нам все більше таку, знаєте, м'ясорубку, що росіяни будуть кидати все більше і більше сили для того, щоб оточити Авдіївку. В них бліцкриг не вдався, який вони хотіли зробити. З моїми підрахунками, там вже понад 2 бригади живої сили російської лягло. За даними Інституту вивчення війни, біля Авдіївки ЗСУ знищили за 2 сотні ворожої техніки лише за 10 днів. Ліквідували і велику кількість особового складу. Та попри катастрофічні втрати, російські окупанти зупинятися не планують. На Авдіївський напрямок відправляють резервні війська та техніку. От вони туди перекинули резерви з Куп'янсько-Лиманського напрямку, там Запорізького напрямку, з Росії підійшли, зробили ударне угруповання і тим ударним угрупованням б'ють в одну точку з півдня і з півночі для того, щоб оточити. Зокрема, росіяни хочуть захопити Терикон, який розташований біля Авдіївки, та лише потрапляють під обстріли ЗСУ. Напередодні загарбники встановили на Авдіївському Териконі свій прапор, але сили оборони його ліквідували з дрона. Окупація Терикону для ворога – можливість контролювати будь-який напрямок. Аналітики припускають, повна окупація Авдіївки – не лише військова, а й політична ціль російського командування. Воно може ісходити від Сергія Шойгу. Може воно бути завданням особисто Володимира Путіна захопити за будь-яку ціну для того, щоб мати перемогу. І цю перемогу подати, очевидно, може покласти і як карту, і таким чином знову ж таки змусити нас сісти за стіл переговорів для того, щоб заморозити цей конфлікт, цю війну і на вигідний для Російської Федерації умови. Дійсно, ворог сильно тисне, він там втратив багато сил, засобів і техніки. І він там продовжує це втрачати, ми продовжуємо обороняти, але ситуація загрозлива, ворог поступово підходить, і рішення виходу або не виходу, це буде приймати головнокомандувач, буде прийматися рішення відповідно до тієї ситуації, яка склалася. Тому, але ситуація складна, я б не казав би так, що ми її втрачаємо. Але подивимося найближчий час, як будуть розгортатись бойові дії. Нині довкола Авдіївки ситуація загострюється, кажуть експерти, але сили оборони поки що стримують наступ. Сподіваюся, що усі необхідні резерви, які у нас є, будуть спрямовані у район Авдіївки. Обстановка в Авдіївці загострюється. І тут йде битва, у яку ворог кидає основні сили. Битва, яку ми при необхідному зосередженні своїх сил маємо усі можливості виграти. Але для цього
потрібні швидкі, вчасні та системні дії, а не слова та побажання. Тим часом в Авдіївці досі залишаються цивільні. Минулої доби звідти евакуювали тільки одну людину, повідомив керівник місцевої адміністрації. Нині в місті понад 1000 людей. Виїжджати відмовляються. Марта Шикула, 5 канал. 297 тисяч 120 окупантів запаковані в пакети від початку повномасштабної війни. Генштаб оновив дані про втрати ворога. За минулу добу росіяни втратили 810 одиниць в особовому складі, 29 танків, 18 бойових броньованих машин, також 30 артилерійських систем. Втратили і одну систему РСЗВ, і два засоби протиповітряної оборони. Також в небі втратили росіяни 17 безпілотників. В автопарку ворожому теж втрати. Недорахувались 33 одиниці автомобільної техніки і 3 одиниці спецтехніки. 4 ФСБшників ліквідували бердянські партизани. Про успішну роботу руху опору повідомила українська розвідка. 23 жовтня в місті підірвали автомобіль. Там саме перебували представники російської спецслужби. Серед ліквідованих окупантів – російський воєнний злочинець, який катував українців. Про підрив авто повідомляли і місцеві телеграм-канали. Акцію помсти представники українського руху опору здійснили поблизу готелю, який ФСБшники перетворили на свою схованку. Після підриву машини гауляйтер тимчасово окупованих територій Запорізької області розпорядив збільшити комендантську годину з 9 вечора до 5 ранку, а представники російських спецслужб негайно покинули готель та перебазувались у нове місце. Курські партизани знищили російську станцію постановки перешкод «Житель». Раніше вона допомагала окупантам перехоплювати управління безпілотників. Для знищення такого комплексу підняли 2 дрони «Камікадзе», накрили мінометним вогнем. Відео успішної роботи показала Державна прикордонна служба України. Від дороговартісної цілі залишилася тільки купка брухту. Українські пілоти почали навчання на винищувачах F-16 у Сполучених Штатах, заявив про це речник американських військово-повітряних сил, якого цитує профільне видання Air and Space Forces Magazine. Тренування відбувається на базі Нацгвардії Сполучених Штатів в штаті Аризона. Скільки саме українських армійців цей вишкіл проходять, невідомо. За словами представника військово-повітряних сил США, навчання триватимуть кілька місяців. І спершу вони відбуватимуться в аудиторіях та на тренажерах, а вже потім на реальних літаках. Перед практикою українські пілоти поліпшували англійську на авіабазі в Техасі. Раніше глава Пентагону Ллойд Остін припустив, що перші винищувачі F-16 Україні можуть передати не раніше наступної весни. Україна – найбільш замінована країна світу. Внаслідок російсько-української війни наші землі забруднені мінами та боєприпасами. І Харківщина – одна з областей, які густо всіяні вибухонебезпечними предметами. Сапери щодня ризикують своїм життям, роблять надважку і важливу роботу, вони розміновують території. Проте як вони крок за кроком очищають землю від залишків війни, дивимося у матеріалі Державної служби транспорту. Працюємо з березня, розміновували на Херсонщині, тепер переїхали на Харківський напрямок. На Херсонщині було багато ПМН других, вони протипіхотні. Тут набагато більше розтяжок, які ще не спрацювали. Ця територія була окупована і тут велися бої. Коли відходили вони позалишали і боєприпаси, і позаміновували дуже-дуже багато. Біля будинків на дитячих майданчиках розтяжки стоять. Розтяжка. Пішли ОЗМ, це дуже опасна міна, її треба було знешкоджувати на місці. Запалюють запальну трубку. Запальна трубка запалена. Дома розбиті там. Знаходимо там в домах розбитих теж снаряди, патрони, все, що оставив нам ворог. Танковий снаряд 125. Чисто можна виносити біля будинку. Ми знайшли 2 танкові 125-й осколочно-фугасні. Протитанкові міни, патрони, воги. Все вивезли, знищили в посадці. Змію до пам'ятрупу, готов на 3 хвилини. Плюс.
Ми один одного всі розуміємо, працюємо, знищуємо боєприпаси. Стараємося якнайшвидше і якісно розмінувати всю територію, щоб повернути людей до мирного, спокійного життя. Європейський Союз відстає від затвердженого плану виробництва боєприпасів для України. Це констатує видання Bloomberg. ЄС хотів передати мільйон артилерійських снарядів до березня наступного року, але нині план виконання лише сягає 30%. Європейські країни пообіцяли наростити промислові потужності та істотно збільшити виробництво. Але за півроку досягти бажаних темпів так і не вдалося, зазначає видання. Деякі країни вже поінформували Брюссель, що не впораються з планами і попросили відтермінувати. Крім того, чергова криза на Близькому Сході також може вплинути на постачання боєприпасів до України. Палкий прихильник Дональда Трампа і противник допомоги Україні став новим спікером Палати представників Конгресу США. Це Майк Джонсон, представник Луїзіани. Його підтримали 220 однопартійців. Джонсону 51, за даними агенції Reuters. Він порівняно новачок в політиці і стане найменш досвідченим спікером Палати представників. Майк Джонсон виступає проти подальшої військової підтримки Києва. Із 7 законопроєктів про допомогу Україні він 6 разів голосував проти. Та попри це, за даними американських ЗМІ, він вже заявив, що погодить підтримку Україні за певних умов. Зокрема, йдеться про підзвітність. Більше деталей поки не повідомляють. У Євросоюзі дедалі менше довіряють Угорщині. Нині глава уряду Віктор Орбан – найбільш ізольована особа у євроспільноті. З ним не хочуть вести діалог європейські лідери. В Брюсселі очікують подальшого загострення відносин. Про це зазначає видання The Guardian з посиланням на власні джерела у Європейській Раді. Нещодавня ж зустріч Орбана і Путіна додала трісок до багаття. В Пекіні угорський лідер порівняв ЄС із Радянським Союзом і назвав війну Росії проти України спеціальною воєнною операцією, повторивши російську брехню. На додачу, саме Угорщина затримує членство Швеції в НАТО, що негативно впливає на безпеку членів альянсу. Навіть непоступлива Туреччина вже зробила кроки до ратифікації Швеції і приєднання до альянсу. Словаччина не підтримуватиме військову допомогу Україні. Така позиція нового прем'єр-міністра країни Роберта Фіцо. Він підтвердив свої передвиборні заяви, виступаючи перед членами парламентського комітету із європейських справ. Каже, і далі цитата, «Нехай краще 10 років ведуть переговори про мир, ніж 10 років вбивають один одного без жодного результату». А ще, на його думку, на цьому етапі війни в Росії більші територіальні здобутки, ніж в Україні. І наостанок заявив, що він не планує підтримувати європейські санкції проти Росії без оцінки їхнього впливу на країни ЄС. Південна Корея і Сполучені Штати провели спільні морські навчання. В них задіяли 2 субмарини та ескадру кораблів. Тренувалися відстежувати і знищувати підводні човни. Навчання провели біля острова Гуам в Тихому океані. Країни відпрацьовували взаємодію військ в разі нападу. Водночас поблизу корейського півострова провели повітряні навчання. Долучили до них ще й Японію. Це перші в історії спільні навчання 3 країн. У маневрах брали участь стратегічні американські бомбардувальники B-52, які раніше приземлили на південно-корейській базі. Армія оборони Ізраїлю здійснила нічний рейд на об'єкти Хамасу. Операцію провели на півночі сектора Гази, уточнює Цахал. Броньовані бульдозери знесли огородження до смуги Гази і далі бронетехніка та танки поїхали вглиб території. Під час рейду ізраїльські військові атакували велику кількість терористів, знищили їхню інфраструктуру, протитанкові позиції, йдеться в офіційному повідомленні. Після нічного рейду покинули територію смуги Гази. Велика кількість техніки все ще залишається на кордоні і її ізраїльська армія стягнула в очікуванні наземної операції. Служба безпеки України затримала 2 колаборанток, які закликали голосувати за приєднання Херсонщини до Росії під час тимчасової окупації правобережної частини області. Зрадницями є жительки Херсонщини, які після захоплення регіону підтримували російських загарбників і добровільно вступили до лав окупаційних псевдовиборчих комісій. Одна з них у вересні 22-го року здійснювала подворові обходи жителів селища Миколаївка. Під час таких рейдів у супроводі озброєних окупантів вона примушувала
змушувала людей голосувати на користь Кремля. Після визволення району зловмисниця втекла до Кривого Рогу, де намагалася заховатись від правосуддя в орендованій квартирі. Ще одну ворожу поплічницю затримали у селищі Комишани на Херсонщині. Під час псевдоголосування вона погодилася стати так званим секретарем селищного виборчкому, який був облаштований у спортзалі місцевої школи. І особисто агітувала місцевих жителів взяти участь у псевдореферендумі Росії. Зловмисницям тепер загрожує до 10 років за ґратами плюс повна конфіскація. Шпигували за Збройними силами України і зливали результати обстрілів. Служба безпеки нашої держави затримала російських агентів на Сумщині. За даними правоохоронців, зрадники допомагали росіянам коригувати удари по наших позиціях у прикордонних районах області. Працювали на ворога 25-річна дівчина, її мати та 42-річний односелець. Вони поодинці їздили по території регіону і приховано фіксували локації українських захисників і передавали інформацію російським спецслужбам. Робили це через месенджери. Підозрюваним обрали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права на заставу. За державну зраду їм загрожує довічне. Окупанти погрожували і змушували робити фото на російські паспорти. Та попри шалений тиск і страх, власники поліграфії у Чорнобаївці не пішли на співпрацю з ворогом. Довелось евакуйовуватися. І вже після деокупації рідного села вони повернулися, взялись за відновлення бізнесу. Які виклики зараз постали перед підприємцями у прифронтовому регіоні, розкаже Валентина Федорчук. Невеличкий копіцентр Юлія разом із чоловіком відкрили понад 10 років тому. Згодом розширили виробництво і створили мережу. Відкрили ще одну точку в Херсоні. Жінка згадує, справи йшли вгору, аж допоки рашисти не окупували Чорнобаївку. Почався справжній терор. Юлія вдома приймала переселенців із сусідніх населених пунктів. Але окупанти не давали спокою і на роботі. Кінець квітня або травень, я зараз не скажу точно так по даті, приходили, казали, що ми змушені співпрацювати, ми відмовлялися фотографувати людей, на паспорти російські були погрози. Вони казали, що ми маємо фотографувати бажаючих на отримання російських паспортів, ми сказали, що ми цього робити не будемо, вони сказали, що у вас два вибори, або добровільно, або ми змусимо. Погрожували тим, що ми знаємо, хто ви, де ви, у вас є дитина, погрожували там. Стріляти, підпалити, ну таке. Це все було на словах, але такий був тиск. Тоді родина Рощенків вирішила евакуюватися на підконтрольну Україні територію. Але тільки-но дізналися про визволення Чорнобаївки від російських загарбників, одразу ж повернулися додому. Коли приїхали, перший день страшно було підходити, ми ж не знали, навіть не було кого запитати, чи ціле, чи не ціле, тут скільки часу пройшло. То підходили з зачиненими очима, боявся навіть глянути, але, ну, на щастя, все ціле. Як це ціле? Ну, там, бутік цілий, техніка трошки постраждала, не трошки, а вся ті, які струменеві принтери, за такий довгий час простою, там у них йдуть безповоротні зміни, і не все, на жаль, вдалося відновити. Відновити роботу поліграфічного центру власними силами було б непросто, зізнається Олександр. Тож родина підприємців подали бізнес-план на отримання гранту за державною програмою «Є робота». Після виплат на підтримку бізнесу відремонтували пошкоджене обладнання та закупили нове. Це у нас такий тимчасово облаштований цех, де ми звезли все, що носили, все, що отримали, все, що було, дещо відновили після, ну, після нашого від'їзду, дещо не оновили. По гранту, що з цього боку, плотер, це дуже важлива річ, для широкоформатного друку, на ньому друкуються календарі, плакати. Особливо, в принципі, першочергово брали його для холостів. Завдяки гранту підприємцям вдалося не лише відновити роботу, а й працевлаштувати двох працівників. Так Тетяна, яку скоротили з роботи у місцевій амбулаторії, знайшла нове місце. Залишився один лікар і не вистачає коштів на утримування всіх працівників. Тому я очікувала того, що мене, мабуть, звільнять. Тому вирішила піти першою. Мені також випала можливість працювати тут у Юлі. Взагалі з роботою дуже тяжко. Навіть і в самому Херсоні, а це ж село. Зараз і магазинів мало працює, до цього було більше. Після відновлення роботи найскладніше було вирішити проблеми з логістикою та знайти витратні матеріали, кажуть власники поліграфії. Тепер погіршилася безпекова ситуація, адже окупанти продовжують обстрілювати місто майже щодня. Проте власники бізнесу здаватися не мають наміру, запевняє Олександр, бо мають амбітні плани на майбутнє. Буде перемога, будуть люди, плани є, завзяття є, здаватись не збираємося, руки опускати також, то
Розширення мережі, можливо, відкриття нових точок, ну, також створення ще більше робочих місць. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Херсон, 5 канал. На цьому тьо часі новин поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми за хвилиночку перейдемо до розмовних студій і поговоримо про ситуацію на фронті.